сказала Богові бджола, така манюся, аж маніння, дозволь, щоб я передала людині дар свого вміння, дозволь, щоб я передала людині дар свого вміння, щоб на землі був мудрий лад, щоб мав один за всіх старатися, щоб найдорожчою з принад була жертовна і творча праця, щоб найдорожчою з принад була жертовна і творча праця. Діюся, не одразу солянки трохи.